Місце для своєї пекельної вибухової Максим Кривош обрав з дуже красномовною назвою «Майдан театральний». Звідси чудовий огляд на всі сторони, буквально через дорогу, поліція та прокуратура. Тож тут Кривош отримав максимальну увагу до своєї досі маловідомої персони. Хай навіть тепер його називають терористом, і йому загрожує довічний термін «за ґратами». Та, схоже, це була лише перша частина вистави, адже попереду довгі суди, на яких Кривош знову і знову нагадуватиме про себе і свою філософію – філософію злочинця. До суду Кривоша привозять по обіді під посиленим конвоєм. У залі аншлаг. Стільки журналістів тут ще не було ніколи. Та Кривошу, схоже, це до вподоби. Тримається впевнено і навіть трохи нахабно, та готовий відповідати на всі питання. При тому, що слідчим жодних свідчень не дав. Підозрюваний відмовляється працювати зі слідством, затягує деякі процедури, не підписує документи, але триває досудове розслідування. Він задоволений. Пояснювати свої вчинки і мотиви вчинення своїх дій. Повністю? Повністю. Жодного слова не говорить зараз? Ну, по суті, нічого. Кривош іще перед судом заявляє, про скоєне не жалкує. Мовляв, був день антисистеми, і за це він був готовий померти. Я взагалі був готовий померти вчора, нічого страшного, тобто позавчора. День антисистеми – це день, коли ти нічого не боїшся, віриш в себе і стараєшся себе полюбити. А не віриш всім тим, хто представляє систему. Ні, я ні про що не говорю. Система для Кривоша – це влада та всі, хто її представляють. Що саме не влаштовує, пояснити він так і не зміг. Але, каже, доклав усіх зусиль, аби ніхто не постраждав. Я стріляв спеціально на двох. Тому що 9 з чим-то, ніхто не збирався виконувати ні одного требування. Здатися Кривош погодився лише після розмови з президентом, коли той записав відео з закликом подивитися фільм «Земляни». Коли починається суд, підозрюваний в тероризмі та захопленні заручників, відмовляється навіть встати, бо авторитетів для нього не існує. Підніміться, будь ласка. Я піднімаюсь перед тим, кого поважаю. Перед вами я підніматися не можу. СБУ та прокуратура вимагають для Кривоша 2 місяці арешту. Статті важкі, і ще невідомо, чи лишилася у нього десь захована зброя та вибухівка. На даний час проведеними слідчими розшуковими діями не встановлені місця можливого зберігання Кривоша Максимом Степановичем чи його спільниками зброї, бойових припасів, вибухових речовин та пристроїв. Слідство переконане, що Кривош мав спільників. Одного з ймовірних, Дмитра Михайленка, затримали в Харкові. Та сам підозрюваний переконує, цієї людини він навіть не знає. Мені це прізвище ні про що не говорить. Так, ви запитайте, уточніть поліцію. Авторитетів для мене немає. Що вирішить суд, Кривошу байдуже. Він переконаний, що країні варто готуватися до нових потрясінь, і вони вже не за горами. От тільки він їх навряд чи побачить. Суд його заарештував. Клопотання задовольнити. Застосувати до підозрюваного Кривоша Максима Степановича 6 листопада 1975 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів. До життя за ґратами Кривошу слід звикати. Якщо слідство доведе його провину в тероризмі, захоплення заручників та замаху на правоохоронців, а доказів цього надзвичайно багато, він може отримати максимум – довічне позбавлення волі.